обід подзвонив до жінки, сказала, що нема газу. Я сказав, що, мабуть, може хтось якусь різку робить, може щось сталося. Ось, оце зараз йду додому. Бачу, що горить факел. Подумав, що, мабуть, через нього нема газу. Підійшов запитатися, чи буде сьогодні газ. Сказали, що газ сьогодні буде. О, Боже! Бачила, що там чоловік стояв.